втілилася у життя мрія вчительки і мами Лесі Шевчук. У спеціалізованій школі номер 8, де навчається її син, з'явилася сучасна автівка. Вона перевозитиме дітей в інвалідних візках. Очі дітей, очі сина, підтримка партнерів, освіторії. Вже все ж таки зняли це хвилювання і вже в передчутті свята, в передчутті того, що нарешті діти побачать це диво, машину, яка зможе їх відправляти до школи зручно, комфортно, без всяких проблем. Пані Леся досить мріяла про те, щоб наші дітки з особливими потребами були в наше третє тисячоліття більш мобільними, більш рухомими. Нагадаємо, що у 2019 році Леся Шевчук увійшла до топ-50 кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine. Під час вручення нагороди вчителька також отримала сертифікат на здійснення мрії. А мріяла вона про одне – аби не тільки її 12-річний син Богдан, який має порушення опорно-рухового апарату, доїжджав до школи у зручному автобусі, але й інші учні. Перш за все, заради свого сина Богдана, який потребує цього, але водночас це мрія, напевно, багатьох хмельничан, які хочуть вчитися, для яких вже школа стане доступнішою. У цій школі навчаються 16 дітей з порушеннями опорно-рухового апарату та 42 дитини з особливими освітніми потребами. Новий автобус обладнаний спеціальною гідравлічною установкою. Він розрахований на 11 місць плюс 2 для візочників, але там можна складати, наприклад, дитину підняли на візочку і можна розсаджувати і далі ще одну, і візочки складаються, там окремо є паси безпеки, де можна прикріпити і якби можна більше дітей взяти. Круто, тут коляскою заїхати можна, там не був, там тільки сходи були. Оцінив новий транспорт водій Станіслав Полянський, який вже більше 10 років перевозить учнів на старій «Газелі». Переконаний, у сучасному автобусі комфортніше буде і школярам, і йому. Я дуже радий, що така машина у нас, що такої не було. У нас була така машина, вже тяжко було і тих дітей так возити, а це вже супер машина. Буде легше дітям і взагалі і комфортабельне. Кошти на авто вартістю у 1,5 мільйона гривень виділив холдинг, який другий рік поспіль є спонсором премії Global Teacher Prize Ukraine. Ми вибираємо завжди призи по принципу, щоб це було максимально полезно обществу. Тобто, щоб це була не чия-то лична мечта, реалізація якогось там одного об'єкта, щоб це було полезно обществу. Тому Лесіна мечта, це дійсно о будущем, і це дійсно о тих дітях, яким ми повинні і обов'язані допомагати. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста.